Привіт, друзі! Ви дивитеся програму «Фіалка зацвіла». Це програма про кімнатні рослини. Програма, у якій ми розказуємо, як розмножувати, висаджувати та як доглядати за кімнатними рослинами, аби у вашій оселі було трішечки затишніше. Сьогодні, власне, ми поговоримо про троянду. Але троянду не звичайно, а троянду, яка може бути і кімнатною рослиною, а також може рости у відкритому ґрунті у вашому саду. Назва цієї квітки – троянда мікс. Трішечки перед тим, як я розкажу, як, власне, пересаджувати, як розмножувати цю красуню, коротко про історію цієї квітки, як же вона потрапила в Європу, ну і, власне, до нас в Україну. Троянда мікс, до речі, чим вона ще дуже цінується, що вона квітує щонайменше це протягом 7 місяців. Надзвичайно велика палітра відтінків і кольорів. Від білого, лимонного до багряно-рожевого і червоного кольору. В природі росте така троянда в Азії, на південному сході Азії, якщо бути точнішою. Ця квітка є, взагалі ця троянда є мініатюрною, відноситься до карликових. Ну, звичайно, як і всі троянди, вона належить до родини розоцвітних або шипшинових. В середньому троянда мікс десь досягає 20-30 сантиметрів. Але незважаючи на такий невеликий свій зріст, кущик є досить рясним і, як я вже зауважила, квітує цілий рік, цілий сезон і квітує дуже рясно. Десь на початку 19 століття троянда мікс прийшла в Європу. Ну і в середині 19 століття вже з'явилася в Україні і є надзвичайною улюбленицею всіх садівників і тих, хто є шанувальником квітів і взагалі рослин. Єдине, що треба зауважити, що ця троянда, вона є досить вимоглива і примхлива у догляді. Якщо ви вирішили собі придбати таку красуню, то на це треба зважати. Більше того, в залежності від сезону, протягом усього року троянда мікс вимагає різного догляду по відношенню до себе. Ну, це така була коротка історія про саму рослину. Тепер хочу трішечки кілька слів сказати, як же пересаджувати цю рослину, цю троянду, якщо ви її придбали. Перше, що треба сказати, ну, це, мабуть, стосується не лише троянди мікс і взагалі не лише троянди, а, мабуть, переважної більшості квітів, тому що квіти якоюсь мірою, так як і люди, вони мають адаптуватися і пристосуватися до нових умов. Тому, якщо ви придбали ось такий кущик, слід пам'ятати, що він має адаптуватися. Адаптаційний період десь від 10 до 12 днів, ну якщо вже так зовсім закруглити, то десь близько 2 тижнів. Тобто протягом 2 тижнів квітку, яку ви придбали, не можна пересаджувати. Всі ці 2 тижні, весь цей період квітку необхідно помірно, але регулярно поливати. Тому що троянда мікс, ну власне, як і будь-яка троянда, дуже любить вологу. Але знову ж таки, тут є деталі, тому що якщо ви ненароком перельєте троянду, то вона досить така піддатлива для такої хвороби, як загнивання коренів, коренева гниль. І тому тут треба дуже ретельно, дуже обережно. Але враховуючи, що субстрат, в якому квітка продається, він досить легкий, він досить рихлий, він добре такий створює дренаж для проникнення повітря, і, власне, вода буде проливатися. Тим не менше, треба стежити, щоб її не переливати. Також хочу ще зауважити, що, звісно, ми купуємо квіти тоді, коли душа наша бажає, коли ми прийшли до магазину, побачили гарну квітку і вирішили її придбати. Це може статися протягом року. Але незважаючи на той період часу, коли ви придбали квітку, все ж таки краще пересаджувати троянду мікс. Ну, мабуть, як і більшість квітів, краще це робити навесні. Перш ніж ми перейдемо до процедури пересадки, кілька слів скажу про вимоги щодо горщика, так, навіть горщика, ну і щодо вимог ґрунту. Горщик для троянди мікс має бути винятково керамічний. Взагалі, варто сказати, що більшість квітів люблять керамічний горщик. Чому? Тому що керамічний горщик є з натуральних матеріалів і він дихає. А відповідно, це унеможливлює або знижує ризик загнивання коренів і застою вологи в горщику. Однак, є ще така деталь. Перш ніж ви будете пересаджувати троянду мікс у новий підготовлений горщик з усіма вимогами, варто його добре замочити у воді. Тобто горщик має натягти вологи. І це робиться для того, аби потім, коли ви пересадите, ось бачите, в мене тут ще є
волога, ось мокрий, да? Тобто він у мене десь добу був у воді замочений. І робиться це для того, аби потім, коли ви пересадите вашу квітку у ваш керамічний горщик, щоб горщик керамічний не забирав вологу з ґрунту на себе, на свій матеріал, його краще, ну не краще, а його треба замочити перед пересадкою. Які ж вимоги щодо розміру горщика? Не треба брати завеликий, але квітці так само не повинно бути тісно. Тому десь приблизно на 3-4 см горщик має бути більшим за, власне, той ком, ну, в якому, ком з субстратом, в якому знаходиться при продажу рослинка. Звісно, можна використовувати дренаж при посадці квітки. Да? Це може бути керамзит, це може бути цегляна крихта. Та все ж найвдаліший варіант буде – це мати горщик з проливом. От такий отвір для проливу води, тобто надлишок води він буде стікати. Це дуже важливо, оскільки я хочу наголосити, що троянда мікс має схильність до загнивання коренів. Приступаємо до пересадки троянди. Оскільки я вже зауважила, що в мене є отвір, куди може просочуватися волога, тому я не використовую дренаж в даному разі. Щодо ґрунту. Ґрунт для троянди мікс має бути рихлий, має пропускати кисень до кореневої системи. Вода не повинна застоюватися, не повинна заплескуватися, вона має проливатися. В даному разі я використовую такий торф'яний субстрат із домішком піску, кварцевого піску, тут його зовсім трішечки. Ну і, звісно, тут вже є гранули добре, це буде дуже добре, якщо такий ваш ґрунт буде поживний. Взагалі троянди дуже любить поживні ґрунти, і протягом року її треба підживлювати, а ще краще перед цвітінням, період цвітіння, ну про це я скажу трошечки пізніше. Отже, готую суміш, ґрунт для пересадки нашої троянди. Так, робимо таке ніби невеличке заглиблення. І тепер, уля-ля, найважливіший момент, найвідповідальніший. Дістаємо нашу троянду мікс із такого контейнера тимчасового утримання. Це важливо зробити дуже обережно, аби не пошкодити корінці, які вже обросли по радіусу цього контейнера, для того, щоб ми безболісно і з найменшим травмуванням дістали нашу троянду, ну, з найменшим травмуванням кореневої системи, я маю на увазі, да? Треба отак добренько помяти горщик, щоб наша трояндочка дуже легко вийшла. До речі, робити це треба дуже обережно, тому що троянда мікс, хоч вона й декоративна, вона досить колюча, в неї дуже рясно ростуть колючки. І, ну, ось якось так. Так, наша квіточка в дуже хорошому стані. Ось ми бачимо які свіжі, хороші корінці. Вони не засохші, вони не пошкоджені. Але оскільки вони були притрамбовані, так як квіточка розросталася, все-таки бажано так трішечки ніби так розпушити. Це треба робити дуже обережно. От, до речі, здавалося, дрібниця, насправді це дуже важливий момент. Тому що коли ви трішечки розпушите, піднімете корінці, то їм буде легше і простіше вже занурюватися в новий ґрунт на новому місці, куди ви її пересадите. Тепер занурюємо нашу квіточку у новий горщик. Горщик нового проживання. Хочу акцентувати вашу увагу на такому моменті. Для того, аби при поливі нашої рослинки в майбутньому вода не стікала по краям, власне, не потрапляючи до коренів, то краще, щоб буквально на пів сантиметра на сантиметр сам вузлик, сама коренева система була нижча за края горщика. Тоді в нас буде така ніби виямка і туди буде потрапляти водичка. Прямісінько до кореня. Весь простір, який в нас залишився, ми просто підсипаємо ґрунтом. Треба дуже ретельно заповнити всі края, але рівномірно. Ну, ніби маленька деталь, але вона є важлива. Нічого не буває неважливого, тим паче, коли стосується живих організмів. Квіточка ж у нас жива, така декоративна красуня. Треба так заповнювати, щоб кущик у нас не був нахилений в той чи інший бік.
То притримуючи рукою обережно і засипаємо ґрунтом. Ось таким чином підтрамбовуємо, щоб у нас рівномірно ґрунт заповнив горщик. Є, до речі, от у рослинки, у троянди, вона ж росте, розвивається, є багато маленьких підросточків. Ось я зараз навіть покажу. Ось таких, бачите, з листочками. Вони прямо біля прикорневій шийці, їх не можна засипати. Тепер є дуже важливий момент, мені завжди дуже неприємно це робити, от, і тим не менше це на користь рослинці. При пересадці рослинки, принаймні троянди мікс, ну і взагалі більшість рослинок, важливо оці всі квіточки і бутони, які насправді є дуже гарними, вона квітує, їх важливо зрізати, як би шкода не було. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб рослинка, яку ми пересадили, вона і так в стресовому стані, да? І їй треба багато сил витрачати, кореневій системі треба витрачати багато сил для того, щоб з одного боку укорінюватися і пристосуватися до нових умов проживання, з іншого боку коренева система багато витрачає сил на годування вегетативної системи, тобто частини, яка є на поверхні. Буде не зайвим, я б навіть сказала не те, що не зайвим, а це як необхідність десь приблизно двічі на тиждень або раз на тиждень оприскувати вашу троянду зверху також. Поливати троянду мікс краще або відстояною водою, або талою водою. Ну, талу воду не лякайтеся, її дуже просто отримати. Насправді для цього в якійсь ємкості можна заморозити воду, а потім її розтопити. Та й все. Так, тому зверху також трояндочка любить, щоб її оприскували. І таким чином вона додатково ще підживлюється вологою. Дуже важливо стежити, щоб трояндочка не загущувалася саме всередині. Серединка обов'язково має бути вільною, щоб у нас не було загущення. Ось, до речі, це ми робимо під час формування троянди. І навесні, і восени двічі на рік троянду краще обрізати. Обрізати таким чином, щоб серединка в нас не була загущена, залишаючи приблизно 3-4 пагони. Нормальний, гарний кущик, який буде давати вам рясне квітування, це 3-4 пагони від кореня. Ось рахуємо 1, 2, 3 і ось четвертий. Оце гарний кущик, який вже зовсім скоро дасть нам квітування. Так, ну, здається, я фактично майже все сказала, що стосується догляду і пересадки троянди мікс. Ну, звісно, ще можна дуже багато говорити, але я думаю, що для того, аби ви посадили в себе таку рослинку, цієї інформації буде достатньо. Тому ми залишаємо її в спокої. І зараз ще покажу, як можна її розмножувати, власне, укорінюючи пагінець. Знову ж таки, використовую цей ґрунт. Ґрунт, який унеможливлює загнивання коренів, що є слабким місцем, по суті, троянди мікс. Так, трішечки проливаємо водичкою, щоб його зволожити. І, значить, видаляю зайві листочки для того, щоб вони на себе не тягли поживні речовини. І занурюємо наш череночок у ґрунт. Вже десь приблизно за місяць-півтора наша рослинка може пустити корінці. На цьому у мене все. Це була програма «Фіалка зацвіла». Ми говорили про кімнатні рослини, ми говорили про дивовижну троянду мікс. Я бажаю, щоб у ваших оселях та на душі було затишно і тепло. До нових зустрічей!